Ще у дохристиянській слов'янській міфології це місце називалося Лукоморіє – заповідне місце на околиці Всесвіту біля моря Ос. Вона була найважливішим спостережним пунктом у козаків. Це найвища точка українського степу – більмак, могила. Уявіть собі, що до початку розробок цього місця там існувало дійсно місто мертвих. Кургани-усипальниці з'явились у Запорозькому краї понад 5 тисяч років до нашої ери. Тобто вони старіші від єгипетських пірамід. Гори використовувались як пункти спостереження, чатування, де козаки-запорожці спостерігали все навкруги і попереджали про наступ ворога. З одного кургану було видно інший. І на кожному стояв вартовий запорозьких козаків. Для нас це кам'яна книга історії нашої землі. Козацька нагайка – один із символів влади степової України. Нині до більмак-могили майже з трьох боків підходить гранітний кар'єр Придніпровської залізниці, робота якого загрожує повним знищенням унікальній природній та історичній пам'ятці. Якщо більмак-могила пропаде, зміниться висота Приазовської височини. Треба об'єднувати свої сили в охороні цих пам'яток. Стародавнє Лукомор'я знову оживає та звертається до нас призабутими голосами. Прийдьте в цю місцину, спробуйте їх почути.